В эфире программа «Фейкометр». Я Роман Спиридонов, и мы продолжаем развенчивать фейки российской пропаганды. И снова Украина не дает покоя российским пропагандистам. Не удивлюсь, если она им снится в тревожных снах, ведь утром нужно снова рассказывать о хунте, нацистах и о цинизме украинских политиков. Последнее – это о постановлении Верховной Рады о том, что теперь 4 июня в стране будут чтить память детей, погибших в результате вооруженной агрессии Российской Федерации против Украины. А там в Верховной Раде в ход пошли на пиар на детской крови. В буквальном смысле. Украинские нардепы проголосовали за постановление, которое объявляет 4 июня на Украине Днем памяти детей. Сейчас, внимание, погибших в результате вооруженной агрессии Российской Федерации на Донбассе. Тут цинизм просто зашкаливает. Еще и минуту молчания объявили. Цинизм – это с псевдоскорбными лицами рассказывать о том, что в смертях детей Донбасса виновата Украина. Цинизм – это делать вид, что их там нет. Цинизм – это на голубом глазу рассказывать про распятого мальчика. Впрочем, призывать к совести звезд российской пропаганды – дело неблагодарное. Она, если и была, давно сгорела от стыда, растаяла, как утренний туман над Москвой-рекой. Как бы Украина себя не вела, пыталась пройти между капелек при Кравчуке, растягивалась в поперечном шпагате двухвекторной политики Кучмы, готова была продать себя с потрохами при Януковиче, она всегда была младшим несуразным братом для России. И уж тем более, когда решила сделать свой самостоятельный выбор в 2014 году. Чего не было в независимой Украине, так это погибших от войны, пока Россия не решила спасти русскоязычных, неся свое спасение на танках и градах. Так что утрите свои крокодилии слезы, поговорите о себе, например, о школьных туалетах. Производитель бытовой химии «Доместос» объявил конкурс на звание худшего российского школьного туалета. Школам с самыми ужасными уборными, которые победят в голосовании на сайте конкурса, «Доместос» обещает бесплатный ремонт санузлов и годовой запас моющих средств. И что вы думаете? На компанию обрушился шквал заявок. «Доместос» пришлось пообещать, что отремонтируют 6 туалетов вместо обещанных 3. Там отметили, что этого недостаточно для решения проблемы, но отремонтировать все компании просто не по силам. Встающий уже 21 год с колен самой ремонтировать школьные туалеты как-то не с руки. Скрипоносной можно только гордиться достижениями. Какими? Можно даже и несуществующими. Например, эффективной борьбой с коронавирусом. Конечно, наша система оказалась более эффективной. Всему миру очевидно, пандемия – угроза экономики, и больше всего от нее страдают предприниматели. Но и в этом случае у России свой путь. Мы же привыкаем уже, 2-й год, удаленка привыкаем, ко многим вещам мы привыкли, и экономика уже перестраивается. И многие стали зарабатывать лучше, сидя дома. У них выше пошла производительность труда. То есть это положительные последствия. А еще россияне любят хвастаться своей вакциной «Спутник Ви». Россия оказалась первой страной в мире, которая изобрела, так можно сказать, и начала производить вакцину. И хорошая вакцина, я уже много раз об этом говорил, и безопасная, и эффективная, действующая, 95 с лишним процентов, там по 96-97 уже, говорят специалисты, защита. Такая хорошая, а Евросоюз ее не хочет регистрировать. Глупые, себе же хуже делаете, пропадете же без спутника. Массовая вакцинация остается до сих пор на словах. Исходя из этого, можно предположить, что информационный фон в Европе в наступившем месяце будет таким же беспокойным, каким был в январе. Может быть, дело в том, что безопасность и эффективность российской вакцины все-таки под большим вопросом? Нет, все дело в заговоре мирового закулисья. Сейчас помогаем вакциной, мы же помогаем. А они не хотят регистрировать ее. Это какое право нарушаем мы? Это они нарушают право граждан на безопасность, на здоровье. Сегодня уже бы мы победили бы пандемию. Они мешают. И вообще, во всем виноваты американцы. Это они вырастили вирус в своих лабораториях. Не верите? Ну что вы, как можно? Об этом сам спикер Госдумы Володин сказал. Что совершенно очевидно, это связано с тем, что у них произошла какая-то утечка. В тех лабораториях, которые они по всему миру взяли и насоздавали.
О том, как в России эффективно борются с коронавирусом, красноречиво говорят эти кадры. Они сняты в петербургской больнице номер 15 в ковидном отделении. Люди лежат в коридорах на постеленных на пол матрасах, а в палатах нет свободных мест. В России заявили, что первыми создали самую лучшую в мире вакцину. Вложили в ее пропаганду огромные деньги, платили иностранным блогерам, чтобы те критиковали западные вакцины. И теперь столкнулись с нежеланием людей вакцинироваться спутником и новой тяжелейшей волной ковида. 9056 случаев коронавируса. Как остановить взрывной рост заболевших COVID-19? Динамика распространения коронавируса вынуждает регионы отменять массовые мероприятия. 89,3% заболевших заболели коронавирусом мутированным, так называемая дельта, это индийский штамм. Еще в начале пандемии, когда Европа уже вводила ограничения, по телевизору в России эксперты рассказывали, что все это ерунда и не страшнее гриппа. По словам Рошаля, не стоит поддаваться панике. Данный вирус не намного страшнее гриппа. Я только что получил по WhatsApp письмо о том, что в Москве, оказывается, много тысяч зараженных, что бегите в магазины, покупайте продукты, покупайте там лекарства, покупайте маски. Надо наказывать людей за организацию паники. Нет этого ничего. Нет. Спокойно надо жить и спокойно работать. То, что сейчас происходит вот, с пандемией этого коронавируса, она фактически не намного страшнее, чем грипп, от которого умирают еще больше людей в мире. И люди этому поверили. Потом вдруг жесткий карантин, который также внезапно был снят перед голосованием за изменения в Конституцию и парадом Победы. Отсутствие последовательной политики подорвало доверие к властям. Россия оказалась на первом месте среди стран с самой низкой вакцинации. На втором месте США, там вакцинировано 46% жителей страны, а Россия лидирует с огромным отрывом, всего 10%. Оценив риски, российская власть начала агитировать людей идти в прививочные пункты. Я хотел бы еще раз подчеркнуть и обратиться ко всем нашим гражданам. Пожалуйста, подумайте как следует. Количество больных в России растет с каждым днем. В Москве даже ввели сегрегацию в кафе и ресторанах. Отдохнуть там можно только с сертификатом, подтверждающим вакцинацию или отрицательным ПЛР-тестом, срок действия которого 3 дня. У российских властей довольно избирательное отношение и к ограничительным мерам. Так, например, на несанкционированные митинги нельзя, угроза массового заражения, нельзя и на одиночные пикеты, тоже нарушение, а на патриотические концерты можно и на пляж. Мы в Сочи. Как вы видите, за моей спиной туристы прибывают. Я хочу сказать, что курорт не только открывается, он уже открыт, потому что народу много на пляже, все наслаждаются морем, солнцем и загорают. Наслаждаются, загорают и болеют. Но ведь главное то, что по телевизору покажут. А оттуда сладкой патокой лилось. В России спокойно и успешно борются с коронавирусом, а в США и в Европе истерят, все делают неправильно. На улицах протесты, предприниматели разоряются, в Индии полицейские бьют людей палками. А в России растет производство, и Путин молодец. Больно вспоминать и страшно подумать, где бы мы все сейчас оказались, если бы не Путин. И чтобы разобраться, где правда, а где фейки про коронавирус и для чего их распространяет Россия, я поговорил с экспертами, которые специализируются на изучении этих фейков и оценивают их угрозы. А сейчас с нами на связи Оксана Полулях, факт-чекерка проекта «Стоп Фейк». Добрый вечер. Доброго вечера. А какие российские фейки про коронавирус, пандемию и вакцинацию вы зафиксировали?
Загалом, якщо розбити на теми ті фейки, проаналізувати і розбити на теми ті фейки, які ми спростовували впродовж березня 2020 року по червень 2021 року, то левова частка фейків, вони присвячені питанню вакцинації. Близько 16% фейків присвячені питанню фейкової пандемії, і 13,5% – це фейки про карантин, про те, що він буде тривати вічно, про те, що він не допомагає, людей хочуть таким чином загнати в концтабір і так далі. Якщо говорити конкретно про російські фейки про коронавірус і пандемію в Україні, то тут значна група фейків присвячена тому, що Україна нібито не спроможна впоратися із викликами пандемії і карантинними обмеженнями. Тут про те, що нібито в Україні почнеться голод, розруха, розпад країни на частини і так далі. Інша велика тема – це питання вакцинації. Варто згадати хоча б про те, що транслювали канали Медведчука, про доступність і ефективність російської вакцини, і на противагу цьому питання того, що нібито вакцина Covishield, AstraZeneca, вона має цілу кучу побічних ефектів, неефективна і так далі. І іншою важливою темою є якраз коронавірус і українська армія. Тут дуже багато різноманітних тем про те, що солдати української армії розносять коронавірус по Україні, про те, що українська армія збиралась наступати на Донбас, але відмовилася від цих планів і зв'язку із спалахом коронавірусу в армії. Теж тут такі колоритні фейки, як, наприклад, квітнева історія 2020 року про те, що командир застрелив українського бійця на Донбасі через те, що той був зараженим коронавірусом. Ми фіксуємо ось такі кілька груп фейків, які поширює російська пропаганда. Ну і, звісно, тут варто згадати про різні теорії змови, які, можливо, не транслюються російськими ЗМІ чи на російському телебаченні, однак вони просочуються в Україну з російського інформаційного простору. А какие каналы и способы распространения этих фейков? В першу чергу варто згадати про традиційні російські медіа, російське телебачення. Це топові політичні ток-шоу, такі як, наприклад, «60 минут» чи «Время покажет». Також варто згадати про російську пресу, зокрема, наприклад, РТ. Має цілу кучу мовних служб і транслює пропаганду проти України не лише на російській мові, а на інших мовах. Важливою частиною є соціальні медіа, це і анонімні телеграм-канали, вайбер-групи, Фейсбук. Фейсбук – це можуть бути як і окремі публічні особи, так теж різні групи, які модеруються з території Росії або з інших країн. Можно ли говорить о системности и создании этих фейков в каком-то одном центре? Можна говорити про те, що певна частина фейків, вони мають таке інтернаціональне походження, і вони приходять в Україну з російського інформаційного простору. Це, зокрема, різні теорії змов. Однак можна з твердістю говорити про те, що існує ціленаправлена інформаційна кампанія проти України, і ми бачимо про те, як певні теми виникають, затухають, знову появляються на російському телебаченні, в російських ЗМІ. Про це говорять російські публічні особи. Тобто, так,
певна інформаційна війна проти України в темі коронавірусу ведеться. Отслеживали ли вы примеры, допустим, одной какой-то неправдивой информации, которая повторялась из одного ресурса в другой, интерпретировалась? Можете описать вот такую ситуацию? Таких насправді тем дуже багато. От якщо я вже згадувала про те, що однією із великих тем є якраз українська армія і коронавірус, тут цікава ситуація, що російські медіа як джерело використовують народну міліцію або ж розвідку ЛНР і ДНР, і відповідно це дуже зручне джерело. На них можна послатися, але ніяким чином цю інформацію не можна перевірити. І така інформація може дуже довгий час циркулювати в інформаційному просторі, в російських ЗМІ, в різних маргінальних групах, в соціальних мережах і так далі. Какой нарратив у всей этой информации и для чего ее запускают? Ну, напевно, загальних наративів тут два. Перше, те, що Україна не спроможна впоратися з цими викликами, які приносить з собою пандемія. А другий наратив – це оця одвічна боротьба із Заходом. І ну, насправді більшість російської дезінформації – це якраз про це, про те, як Росія успішно бореться з коронавірусом, про те, як їхні карантинні заходи приносять успіх, і про те, як локдаун там на Заході, який він невдалий, як він б'є по економіці і так далі. Ну, давайте попробуем поподробнее, как это действует, как это влияет на, собственно, мнение людей, какие фейки, какие задачи стоят у российских пропагандистов, і для чого? Які задачі вони ставлять перед собою? Ну, в першу чергу, це поляризація суспільства. І це дуже чітко видно, як навіть зараз є різні дослідження, які показують, що в різних областях України по-різному ставляться до тої самої вакцини, російської вакцинації, можливості російської вакцини, і довіра до російської вакцини теж різниця. І загалом більшість російських фейків, вони якраз спрямовані на те, аби викликати конфронтацію в різних груп населення. І зрештою, на мою думку, це підрив довіри до окремих державних інституцій, зокрема ці фейки щодо коронавірусу і армії. Армія є одним із важливих державних інституцій. Так само, наприклад, ряд фейків проти Міністерства охорони здоров'я України, про те, що нібито наше міністерство не спроможне впоратися з цими викликами, або ж їхні дії є алогічними і тільки призводять до збільшення кількості захворювання в Україні. Ну, как отличить критику, которая существует в стране, когда критикуют МОЗ за неэффективную работу, от фейков российского производства? Ну, насправді, ми можемо говорити про різний рівень впливу. Є відверті маніпулятивні повідомлення, вони зазвичай транслюються на російському телебаченні, коли звинувачення є невідкритим, а ситуація або ж прибільшується, або ж відбувається маніпуляція, зокрема, наприклад, з різними статистичними даними, або це відкрита фейкова інформація, повністю неправдива, коли ми розуміємо, що історія, коли ми починаємо розбиратися, ми бачимо, що історія від початку до кінця вигадана і зовсім немає під собою підґрунтя. Зокрема, наприклад, оця історія, про яку я згадувала, про те, як нібито один з командирів застрелив свого бійця на Донбасі через те, що той був заражений коронавірусом. І ця історія так само, вона широко циркулювала
в російських ЗМІ, і не лише в маргінальних. І ця історія була від початку до кінця вигаданою. Как определить зрителю, что это фейк, и как ему защититься от этого, и как получить достоверную информацию? Мені здається, що потрібно випрацювати в собі певну таку здатність, щоб в тебе в голові дзеленчав дзвіночок, що потрібно до цієї інформації поставитися з обережністю. Зокрема, коли ви читаєте якусь публікацію в Фейсбуці і там капслоком написано сенсація чи якісь інші такі голосні слова, потрібно на це звернути увагу, на надмірну емоційність публікації, і це має сподвигнути вас до того, щоб зайти і перевірити цю інформацію. Зокрема, де перевіряти інформацію про коронавірус, зразу потрібно йти на сайт Міністерства охорони здоров'я України або сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я, і це два найперших джерела, де найкраще перевіряти інформацію. Крім цього, в Україні існує кілька фактчекінгових проєктів, де на їхніх сайтах теж можна зайти і перевірити, чи вже фактчекери не перевіряли цю інформацію, можливо, вона вже спростована. І я б радила довіряти певному колу ЗМІ і старатися черпати інформацію з них, а меншою мірою довіряти одноденним сайтам, так званим сайтам-сміттяркам. Десь такі поради. Спасибо вам большое. Спасибо, что были с нами на связи. Благодарю. А сейчас с нами на связи Александра Цехановская, руководитель группы по анализу гибридных угроз Украинского кризисного медиацентра. Добрый вечер. Доброго вечора, пане Романе. Какие российские фейки про коронавирус, пандемию и вакцинацию вы фиксируете? Я насамперед маю сказати, що Український кризовий медіацентр не є факт-чекінговою організацією. Тобто ми не відслідковуємо конкретні фейки як такі, а радше слідкуємо за наративами, тобто такими довгими історіями, інтерпретаціями подій, в рамках яких можуть використовуватися і певні фейки. Давайте об этом и поговорим. Якщо я можу назвати декілька наративів, наприклад, то основні наративи, які були розповсюджені російськими ЗМІ, це наратив про те, що сильні, тобто авторитарні держави краще впоралися з пандемією і з вакцинацією, ніж слабкі, тобто демократичні держави. А наратив про те, що Європейський Союз нібито має розвалитися, бо він не здатний впоратися з пандемією. Пов'язаний наратив про те, що через пандемію євроінтеграційним намірам України в принципі прийшов кінець і на них можна поставити хрест. І наратив про те, що пандемія буцімто показала неефективність і занепад так званих ліберальних цінностей. Це такі історії, які російська пропаганда розказувала стабільно. І в рамках цих історій могли використовуватись і різні фейки, зокрема. Почему это не так? Ну вот на психику, да, на восприятие обывателя, это же ложится эмоционально, человек это воспринимает, как сказали с канала, на канале сказали. Как узнать, что это не так и почему это не так, собственно? Почему вы это называете фейками? Насамперед, для того, щоб дізнатися, що якась інформація не є правдивою, нам необхідно споживати цю інформацію з різних джерел. Але при цьому, якщо ми дивимося телебачення, зокрема українське, наприклад, телебачення, ми завжди маємо пам'ятати, хто є власником, кінцевим бенефіціаром того чи іншого телеканалу. Тому що люди, які дивилися 3 телеканали і вважали, що вони споживають інформацію з різних джерел, а при цьому це були телеканали 112, NewsOne і ZIK, а ці люди дуже часто свято вірили фейкам про вакцинацію, які розповсюджувалися на ефірах цих телеканалів, відповідно до яких Вашингтон, наприклад, забороняв Україні купувати буцімто надійну російську вакцину,
тому що він хотів заробити на українцях, продаючи свою вакцину, і одночасно навіть зробити з українського населення таку собі тестову лабораторію для тестування власних вакцин. Тому ми маємо завжди дивитися різні джерела інформації і завжди розуміти, хто є бенефіціаром, який стоїть за цим джерелом інформації. Ну, да, безусловно, это нужно. Но вот как понять, что, например, пандемия, экономический кризис не развалит Евросоюз? Вот на одном канале сказали, но для того, чтобы это проверить, это нужно какой-то экономический анализ провести. Вот почему это фейк? Почему спутник Ви не есть вакцина, которая спасет Европу от мира? Почему это фейки? Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про наратив про розвал Європейського Союзу, насправді це дуже стара пісня, яку ми всі чудово знаємо. Російська дезінформація і пропаганда є надзвичайно стабільною. Якщо ми відмотаємо трохи назад і подивимося там 2015 рік, мы могли почути, Европейский Союз разваливается, потому что он не в состоянии справиться с мигрантским кризисом. А зараз мы чули, что Европейский Союз разваливается, потому что он не способен справиться з пандемією. Трохи пізніше ми почали чути, ну окей, Європейський Союз може почав впоратися з пандемією, але він точно не впорається з вакцинацією і розвалиться. Тому це насправді один з ключових меседжів, які російська пропаганда використовує постійно. Якщо ми знаємо ключові ідеї, ключові меседжі, то нам стає їх дуже легко помітити і почати піддавати здоровому сумніву те, що ми чуємо. Точно так же можем проанализировать историю со спутником В. Почему эта вакцина не распространилась по миру, хотя российские СМИ и российские чиновники утверждали, что они готовы поставлять, что она качественная и эффективная. Почему это не так? Ну, насамперед, ця вакцина, незважаючи, як ви коректно сказали, на всі спроби російського уряду дуже активно її просувати, в тому числі і в Україні, вона банально не є ні надійною, ні безпечною. Можливо, ми не маємо достатньо доказів, які допомогли б нам навести, скажімо так, дуже конкретно шкоду спутник Ви, тому що ми чудово розуміємо, що ця інформація в Росії замовчується. Але точно було відомо, що вона проводилася із недотриманням клінічних вимог під час тестування, проводилися із недотриманням клінічних вимог. Ми знаємо, що були порушені певні етичні принципи, коли лікарів змушували тестувати цю вакцину на собі. І як би ми не чули від російської пропаганди перебільшення і гіперболізацію всіх проблем, пов'язаних із західними вакцинами, наприклад, із Pfizer, одночасно із замовчуванням відповідних проблем, пов'язаних зі спутник Ви, ми просто розуміємо, що насправді західні вакцини клінічно є більш безпечними. До того ж, ми можемо пригадати цілий ряд міжнародних скандалів, які ще більше піддають надійність і безпечність спутника сумніву. Ми можемо згадати, що, наприклад, Росія поставила спутник Ви у Словаччину, і потім виявилося, що вона поставила насправді абсолютно не ту вакцину, вона була іншого складу, ніж це було домовлено першопочатково. Це тільки підкреслює непрозорість всіх цих процесів. Ну, еще один аргумент, то, что СМИ российские распространили информацию о том, что Путин привился, но не сказали, какой вакцины. Причому там була дуже довга ця історія. Спочатку він не хотів вакцинуватися, потім казали, ну, Пісков, зокрема, казав, що він вакцинується, але пізніше ми ще не знаємо коли. Потім вакцинувався, але невідомо чим, тому ви абсолютно праві. Сможем мы с вами сейчас проанализировать ситуацию с вакцинацией в России и информацию, которую они распространяют про нас, о том, что мы тут не справляемся, а вот у них все хорошо. При этом запрещены массовые акции, но когда какой-то праздник, то выходят толпы людей. Вот как это обыгрывается, как это подается?
Наприклад, ця теза, яку ви сказали, пане Романе, на самому початку, про те, що ми ніби як не можемо впоратися, а російський уряд чудово справляється з проблемою, це якраз ілюстрація одного з тих наративів, про які я говорила. Тобто ми бачимо, що Росія і російський уряд продовжує їх використовувати. Також тут можна відмітити такий цікавий нюанс. Дезінформація, яку російський уряд і російські медіа, російські агенти впливу системно розповсюджували про вакцинацію, в тому числі теорії змови про шкідливість вакцинації як такої. Фактично це призвело до того, що Кремль сам собі вистрілив у коліно, якщо я можу так сказати. Тому що, за даними Левада-центру, 62% росіян взагалі відмовляються вакцинуватися тим самим спутником ВІ. І разом з неготовністю російського уряду піти на обмежувальні заходи, свого часу обмежувальні карантинні заходи в Україні були набагато більш жорсткими, ніж в Росії, до речі. Все це створює величезну загрозу для економічної ситуації і для сфери охорони здоров'я у Російській Федерації. Тобто ми бачимо, що їх імідж як держави, яка нібито здатна впоратися краще, має для Кремля набагато більшу цінність, ніж життя і здоров'я власних громадян. Какая опасность существует от этой пропаганды для нас? Каким негативным последствиям она приводит? Насамперед, ця пропаганда дуже легко потрапляє у наше медійне середовище. Можливо, у нас обмежена зараз діяльність телеканалів 112 ZIK і NewsOne, які постійно, рідко навіть заморочуючись тим, щоб нормально адаптувати всю цю дезінформацію, просто прямо так її цитували. Можливо, зараз ці канали не функціонують або там доступні тільки на Ютубі. Телеканал «Наш» стрімко нарощує аудиторію і продовжує просувати всю ту ж саму риторику. Дуже багато фейків, дезінформації і маніпуляцій у Телеграмі, який стрімко нарощує свою популярність. У Телеграмі, наприклад, ми в групі з аналізу гібридних загроз спостерігали просто хвилі дискредитації західних вакцин. З часом я могла уже фактично навіть знати всі основні меседжі до того, як я відкривала ці прокремлівські телеграм-канали. Тому що якщо ти знаєш, що український уряд почав вести перемовини про реєстрацію Pfizer, весь наступний тиждень телеграм-канали будуть піддавати сумніву, по-перше, ефективність Pfizer, по-друге, здатність українського уряду взагалі отримати цю вакцину. Це те ж саме відбувалося там з AstraZeneca і з усіма іншими процесами. Тому російська дезінформація тут була дуже передбачувана. Але, на жаль, у месенджерах взагалі дуже сильно знижений рівень критичного сприйняття інформації. Насамперед ми отримуємо там новини від близьких і родичів, і друзів. 23% українців станом на зараз вважають близьких і друзів основним і найбільш надійним джерелом інформації. Ми довіряємо тому, що вони нам пересилають. По-друге, у месенджерах ми не можемо побачити, як, наприклад, у соцмережах на кшталт Фейсбука, критичні коментарі чи коментарі, які вказують на маніпуляцію, на некоректність інформації. Це призводить до того, що саме месенджери і сайти сміттярки, про які згадувала попередня гостя, стають такими основними джерелами, які розповсюджують дезінформацію про коронавірус, про вакцинацію. І це має для нас надзвичайно шкідливі наслідки. Взагалі, одна з основних цілей таких інформаційних атак – це держава і довіра до державних інституцій. Чим менша довіра до державних інституцій, зокрема до системи охорони здоров'я в Україні, тим більша вірогідність, що кампанія з вакцинації буде саботована. Це слабке місце українського населення і української держави, тому що нам притаманна ця недовіра, яку агресор інформаційно експлуатує. У минулому році МОЗу довіряли 33% українців. В умовах пандемії, на мою думку, це дуже мало. І, звичайно, це не означає, що ми повинні не бути критичними до нашого уряду, але це так само не означає, що ми повинні сліпо йому не довіряти і не йти вакцинуватися. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Спасибо вам большое. До свидания.
А сейчас с нами на связи Любовь Цибульская, руководитель Центра стратегических коммуникаций и информационной безопасности при Министерстве культуры и информполитики. Добрый вечер. Добрый вечер. Можем ли мы говорить о системности российских фейков, связанных с пандемией, с вакцинацией, против України і проти Європи? Так, абсолютно. Ми бачимо, що це скоординована діяльність. Вже є не одне дослідження, яке показує, що ціла низка агентів абсолютно скоординовано розповсюджують певну дезінформацію. Це не лише фейки, це певні маніпулятивні наративи. Ось ціллю цієї дезінформації є в першу чергу посіяти недовіру до офіційних інституцій, недовіру до влади, недовіру до офіційної науки, таким чином створивши ось такий конфлікт між владою та суспільством, який буде сприяти потім такому розкачуванню ситуації загалом всередини в країні. Можете ли вы привести примеры такого воздействия, такие фейки, и как они влияют на остальной мир? Я думаю, що найкращий приклад – це те, що відбулося в Нових Санжарах. Це така спецоперація, яка ввійде в підручники. Принаймні зараз дуже багато експертів про неї говорять. Згадайте, що відбулося. Місцеві жителі, почувши, що будуть їхати до них евакуйовані з Китаю, обурилися дуже сильно, вийшли з протестами, надзвичайно радикальними протестами, закидували камінням автобуси з евакуйованими. Але що передувало цьому? Що викликало таку паніку? Очевидно ж, не просто повідомлення з офіційних каналів, що приїдуть з Китаю люди на 2 тижні і будуть карантинити у них в відведеному місці для цього. Ні, насправді їм приходили листи, начебто від МВС, начебто від Міністерства охорони здоров'я, в яких стверджувалося, що до них їдуть вже інфіковані люди. Також ці місцеві жителі були додані у групи у Вайбері, де роздмухувалася ось ця паніка. І є свідчення людей, які вказують на те, що з цих чатів навіть не можна було вийти. Як тільки людина залишала подібний чат, її насильно туди повертали. Тобто це була така масштабна спецоперація, яка призвела до того, що Україну на увесь світ, а ви згадайте, яке ми мали покриття тоді, так? Усі канали, найбільші канали світу показували нас абсолютно варварами, тому що в той час, коли інші дбають про своїх евакуйованих, допомагають їм, ми їх закидували каміннями. І звісно, що російська пропаганда, кремлівська пропаганда дуже долучилася як і до самої операції, так і потім до розповсюдження ось цієї картинки. А як прослідили іменно російський слід в цій історії? Є побачили, що номери вказують на Росію, що насправді ці групи керувалися з території Росії. Есть еще такие фейки, связанные с пандемией, что это не случайно возникшая история, да, а что это какие-то подпольные лаборатории в США, то это специальная утечка из Ухани, там была лаборатория. Давайте об этом поговорим. Где здесь правда и как отличить правду от дезинформации в этой истории? Насправді те, що ви говорите, це є теорії змови. Теорії змови – це один з типів дезінформації. Так? Люди схильні вірити теоріям змови, вони є надзвичайно емоційними, вони дають нам відчуття певне, що от ми не можемо щось контролювати, так, і, мабуть, за цим щось стоїть. Ось, або хтось стоїть, так, і дає відчуття людям певної такої безпеки, типу, я не можу впливати на своє життя. Є дослідження психологів, які це доводять. Ось, це може бути Сорос, це може бути Ротшильди, це може бути хтось ще. Тому теорії змови – це дуже гарний такий механізм сіяти хаос, сіяти зневіру, сіяти розпач, а головне ось цю недовіру
до офіційних каналів, так, і до традиційних ЗМІ, і до каналів органів влади. Ось, які були, ми бачили цілу низку теорій змов навколо ковіду. І коли ви говорите про лабораторії американські, вони говорили, що є лабораторії в Україні та Грузії, де було, власне, винайдено цей вірус, то мені одразу спадає на думку, що це абсолютно не новий прийом. Російська пропаганда, російська кремлівська ось ця машина, вона застосовує його, цей наратив, дуже давно. Згадайте лише 80-ті, коли КДБ розмістило невеличку таку замітку в газеті «Патріот» в Індії про те, що СНІД, власне, винайдений в лабораторії військовій в Сполучених Штатах. Ось. І тоді це була лише маленька газета. Вже через кілька років ця новина вийшла на основні шпальти газет, світових газет, авторитетних газет. Ось, тобто це дуже сталий такий типовий кремлівський наратив, який вони адаптують до нових реалій. Ще нещодавно, буквально кілька років тому, була історія з лабораторією Лугар в Грузії, де, як стверджувала російська пропаганда, розробляється біологічна зброя проти росіян. Тобто зброя, яка має вбивати винятково російське ДНК. І насправді такого дуже багато. Тобто, я ж кажу, це можна один і той самий наратив використовувати багато разів, дивлячись, які відбуваються події у світі. Ось вони знову беруться за стару справу. Так само і Сорос, так само, власне, цей наратив про соросят, так, і зовнішнє управління. Один з найпопулярніших наративів за останній рік, які особливо транслювали канали Медведчука. Ну, вы понимаете, да, что это такие устойчивые мифы. Вот, ведь я уверен, что во многих головах до сих пор живет эта мысль о том, что, а может быть, таки на самом деле СПИД придумали специально в США, и Сорос действительно управляет всеми в Украине, потому что, ну, достаточно об этом сказать, а потом попробуй докажи, что ты не верблюд. Вот как мы противостоим этим фейкам и как мы можем защитить себя, не каждый лично, я имею в виду, а, ну, может быть, ваше министерство может это делать на государственном уровне. Как с этим бороться? Дивіться, переконувати людей в тому, що насправді Сорос не править усім світом, що насправді земля не є пласкою, що Ротшильди не стоять, що немає це, я думаю, що в цьому ми завжди будемо гасити пожежі, якщо ми будемо намагатися постійно переконати людей і спростувати ту чи іншу точку зору. Тому що насправді хороший курс фізики, так, якби одразу робить так, що людина не буде вірити в те, що земля пласка. Мова йде про те, що ми мусимо говорити про стійкість суспільства, вчити суспільство критичному мисленню, пояснювати, які гравці поширюють ці наративи. Які, власне, наративи поширює російська пропаганда? Насправді вони дуже сталі. Якщо ви їх будете знати, ось цю низку основних наративів, ви почнете їх помічати і одразу зрозумієте, ага, значить, якщо це йде звідси, значить цей гравець теж і має певну приналежність до кремлівської пропаганди. Тобто ось цей сет наративів і сет гравців в Україні, він є надзвичайно сталим. Треба людей лише озброювати ось цими знаннями. Очевидно ж, ми не будемо всіх закривати, так? Ми не зможемо, ми не встигнемо і закривати. Це неправильно, це не демократично. Канали Медведчука і, сподіваємося, ще кілька ЗМІ, які прямо фінансуються Кремлем і які розповсюджують і дегуманізують українців, і розповсюджують дезінформацію, звісно, до них треба застосовувати санкції. Проте дезінформації є надзвичайно багато. І значно краще надавати людям певні інструменти, вчити їх критичному мисленню та медіаграмотності, аби вони самі могли розрізняти, де маніпуляції, а де ні. Благодарю вас. Благодарю за то, что были с нами на связи. Спасибо. А сейчас с нами на связи Юлия Дукач, аналитик проекта по дезинформониторингу Texty.org.ua. Добрый вечер. Доброго вечера, Романе. Вы
отслеживаете какую-то системность в российских фейках, связанных с пандемией и вакцинацией? Так, звичайно, насправді всі фейки, які створюються російською дезінформацією та пропагандою, вони мають доволі системний якраз характер. Тобто вони фактично на даний момент вшили фейки навколо вакцинації та взагалі про охорону здоров'я України вже класичні тези російської пропаганди, як, наприклад, тези про зовнішнє управління або про вічне економічне зубожіння України. Можете нам привести несколько примеров этих фейков и рассказать, почему это действительно дезинформация, а не правда? Ну, я можу, в принципі, якраз продемонструвати те, як використовують ці фейки для того, щоб підкріпити свої стандартні тези. Дуже такий яскравий випадок – це фейк про біолабораторії, які працюють в Україні, який, власне, відомий завдяки Віктору Медведчуку, який це теж озвучував на абсолютному серйозі, що в Україні 15 американських біолабораторій, які створюють біологічну зброю, і саме тому в Україні хворіють. І деякі сайти навіть пускались до того, що транслювали фейк, що це коронавірус ледве не в Україні створено, саме в цих біолабораторіях. І таким чином підкреслювали з одного боку, що Україна стає зброєю в руках Сполучених Штатів Америки, на такому на геополітичному фронті. А з іншого боку, якраз підкреслювали, що Україна цілком залежна від якихось зовнішніх кураторів. Або інший фейк стосується, що Україна не закупає російську вакцину виключно через зацікавленість західного фармацевтичного ринку. Тобто це як одна з улюблених зараз тез. Почему это фейк? Зазвичай, от саме, напевно, навіть я не дуже точно висловила стосовно фейку, а саме от класичних фейків, про які ми говоримо, що це саме фейк, тобто це абсолютно викривлена інформація про те, чого не існувало. Звичайно, вони користуються більше маніпуляціями, тобто вони правильним чином інтерпретують те, що відбувається. Тобто те, що ми кажемо про фейк про біолабораторії, насправді теж має крису правди, тому що є лабораторії, які отримували фінансування західними грантами. Але це перетворюється на фейк, коли починають озвучувати про створення біологічної зброї. Коли кажуть про зовнішнє управління, наприклад, Україною, і вибір якихось вакцин саме під впливом зовнішнього управління, то зазвичай маніпулюють емоціями, а не аргументами. Відповідно, кажуть, що от відмовились від російської вакцини, закупили інші вакцини, і це свідчить про цілковите зовнішнє управління та про якусь корупцію. Хоча саме свідчення корупції жодного не наводять. Как это работает? Как это организовывается? Вы отслеживали? Вот, например, появляется какая-то информация ложная, и она попадает к нам как? Зазвичай є вже дуже класичні такі процеси, які вони використовують. В першу чергу цю хибну інформацію публікує, наприклад, або анонімний телеграм-канал, або якийсь маловідомий сайт. Тобто має бути перше джерело, на яке будуть посилатися. Після цього цю інформацію підхоплюють і транслюють багато таких ресурсів, які ми звемо сайти помийки, тобто це сайти, які не мають взагалі або ніякої репутації, або дуже погану репутацію, часто джинсують, і вони просто підхоплюють новину, яку будуть читати, емоційна, маніпулятивна, яка зацікавить такого некритичного читача. І коли ця інформація вже розходиться по десятках таких от малоякісних сайтах, на неї починають звертати увагу вже більш серйозні ЗМІ. Так, як, наприклад, ось цей фейк, якщо вже казати про приклад біолабораторії, то він вже існує багато років. Але поки його не підхопили вже більш серйозні видання, він був таким маргінальним, маловідомим. Але через те, що його спочатку поширювали
мало такими відомими сайтами-помийками, в якийсь момент він перетворюється на такий масовий, а є такий феномен у людської психіки, що якщо ми бачимо часто якусь тезу, ми їй починаємо довіряти. Можно ли говорить, что эта дезинформация распространяется целенаправленно, что за этим стоит Кремль, который там рассылает методички, и потом это вот таким путем распространяется, о котором вы говорили? Вот есть ли доказательства этому? А саме докази, якби у нас була ця методичка, то можна було б казати, що так, у нас є дійсно докази. Але ми бачимо дуже серйозну системність якихось тез, які поширюють окремі політичні партії. І ми бачимо системність в тому, що спочатку якась новина з'являється на російських мейнстрімних навіть медіа, потім її починають доповнювати емоційно російські сайти, які орієнтовані на жителів Донецької, Луганської областей. Тобто це ті сайти, які будуть першими поширювати фейки на кшталт розіп'ятого хлопчика або хлопчика, якого було вбито українським дроном. А вже потім починають цей самий фейк поширювати і деякі проросійські депутати в партії «Слуги народу» або представники партії ОПЗЖ. Тобто є певна системність, є відтворення одних і тих самих тез, але наскільки це єдина методичка, чи взагалі існує ця методичка, на жаль, ми сказати не можемо, бо цієї методички в свої очі не бачили. А какие нарративы, какие задачи ставит эта пропаганда? Можу сказати, що є основні 4 наративи. Перший наратив – це зовнішнє управління Україною. Україна не самостійна, вона все робить так, як і скажуть західні куратори, і всі політики, всі управлінці, вся влада взагалі, вона повністю залежить від західних кураторів. Другий наратив – це вічне економічне зубожіння України. Вони беруть реальні факти, реальні якісь проблеми і розбивають їх до розмірів таких доходячи до передбачень, що скоро Україна зникне взагалі з карти Європи через те, що там всі збідніють, ледве до цього доводять. Це 2 основних наративи, такі постійні. До них додається наратив, орієнтований саме на жителів Криму та Донбасу, про руський мір, переважно, про братські народи, що Росія врятує, Росія допоможе, і ніхто, крім Росії, не допоможе. Тобто це такий, власне, цей наратив дуже гарно виглядає на фоні 2 попередніх. Тобто, що Україну треба рятувати, і Росія допоможе, по-братські народи. І 4-й – це вже скоріше такі більше мова йде про якісь лякалки, про якісь теж перебільшення, як, наприклад, про нацизм. Ось в останньому моніторингу ми бачили тезу про те, що Зеленського взяли в полон українські нацисти. І це можна пояснити його виступ на прес-конференції. Это кто так об этом писал? Це один з російських сайтів, орієнтованих на жителів якраз України. Ми називаємо ці сайти російські сайти, що пишуть про Україну. Тобто в них весь контент про Україну, але вони пишуть російською, з Росії, під російським доменом. І навіть коли йде мова про якісь, наприклад, про гроші, про ціни, вони вказують їх в рублях. Це контент створений для жителів України з Росії. І от, власне, там якраз дуже полюбляють такі емоційні вислови, як взяти в полон Зеленський. В чому опасність таких наративів? Основна небезпека, можна сказати, що вони хоч не мають такого прямого впливу, але вони дуже сильно підривають загалом довіру до влади. Тобто, коли постійно транслюється критика, постійно негативні прогнози, що, в принципі, все, що відбувається в Україні, вони виключно через таке, можна сказати, через призму зубожіння, проблем, корупції це подають. Вони підривають довіру і до реально продуктивних речей, як у випадку з вакцинацією. Тобто,
принципі, вони, наприклад, зараз просуваючи тезу, що не можна вакцинувати жодною вакциною, крім російської, вони підривають довіру до вакцинації в Україні загалом. Так, тобто, можна сказати, що є дуже серйозний такий точковий вплив на якісь окремі політики. А зараз дуже сильно дискредитується ринок землі в Україні, та будь-які реформи, медична реформа. Замість того, щоб вказувати на якісь проблемні моменти, замість того, щоб звертати увагу на аргументовану критику, вони транслюють тези, що або ми всі попремо після вакцинації, або всі школи та лікарні закриють. Так, і від цього, власне, дуже сильно підтримують опозиційних політиків. Так, саме тому дуже часто їхні тези збігаються з ОПЗЖ, наприклад, або Батьківщини. І, власне, на жаль, саме відслідкувати прямий вплив цієї інформації важко, тому що людина отримує інформацію з величезною кількістю джерел, включно там і телебачення, і інтернет, і від сусідів, наприклад. Але, тим не менше, чим більш поширеними стають ось такі тези деструктивні, тим більше проблем вони приносять в наслідки або в довіру до політиків і до політик, які вони реалізують. Как отличить, где критика, а где фейк? Почему, когда российские СМИ говорят, что Украина провалила вакцинацию, нет хороших вакцин, мы готовы спасти спутником ВИ, это фейк. А когда Петр Порошенко с трибуны парламентской говорит, что, цитата, извините, говно завезли, это не фейк. Насправді, взагалі, в цій роботі протидії дезінформації, напевно, найскладніше це не почати відбілювати нашу владу. Бо, власне, коли ми бачимо величезний потік критики, включно з вакцинацією, то важко не ставати на захист, хоча насправді дійсно можна сказати про великі проблеми в цій сфері в Україні. До речі, про Порошенка ми писали теж не один раз саме про цю цитату. Вона дуже класно зіграла на руку маніпуляторам. Так, тобто можна сказати, що якраз він, озвучивши таку тезу, він став на їхньому боці. І відповідно, в принципі, будь-яка емоційна, неаргументована теза, вона грає на боці дезінформаторів. І відповідно, якщо ось той вислів Порошенка, він фактично зіграв так само, як грає, наприклад, Бойко або Медведчук, які так само емоційно критикують. Так, відповідно, коли йде мова взагалі про будь-які емоційні вислови, я розумію, що це часто відбувається задля якогось збільшення політичного іміджу та підтримки, задля збільшення рейтингу свого, але тим не менше підхоплюють ці тези якраз не мейнстрімні українські видання, які варто читати, які варто довіряти, а підхоплюють от якраз ті видання, які використовують їх для своїх цілей або для цілей Кремля. Как вы оцениваете действия Украины по противодействию, скажем так, пропаганде? Складне питання. На даний момент, власне, було створено два центри протидії інформації. Зараз, в принципі, ця тема, вона постійно лунає. Відбувається багато доволі подій, анонсів, багато публікацій та досліджень, які ось присвячені виявленню якраз впливу дезінформації на Україну, українське населення. Але сказати, тобто, як мінімум, досліджується ця сфера в Україні зараз дуже гарно. Саме політик протидії, тут взагалі дуже складне запитання, тому що наскільки можна протидіяти дезінформації? Можна вчити критичному мисленню читачів, так, це, напевно, найкращий варіант. Можна закривати канали, закривати сайти, блокувати, але наскільки це порушує чи не порушує свободу слова, це залишається питання відкритим. Відповідно, закривати якісь сайти, видання, закривати доступ до них в Україні, це, власне, провокує, з одного боку, хвилю текстів про порушення свободи слова в Україні, з іншого боку, власне, створюються нові сайти, нові видання.
Тому протидія вона відбувається на щастя. Тобто зараз тези про те, що є дезінформація, є пропаганда і що вона має вплив на українців, ці фрази лунають в політиці. Від політиків ми все частіше чуємо актуалізацію цієї проблеми, а отже можемо сподіватися, що ця сфера буде і далі розвиватись, і дезінформації будуть діяти не тільки якимись такими негативними рішеннями, як, наприклад, блокування сайтів, але і якісь продуктивними мірами, як, власне, поширення критичного мислення та підтримка ресурсів та джерел, які не користуються ось такими брудними методами. Благодарю вас. Благодарю за то, что были с нами на связи. Спасибо. А на сегодня все. Чтобы не стать жертвой пропаганды, обращайте внимание на источники информации и не поленитесь найти подтверждение или опровержение этой информации, или смотрите нашу программу. Это был Фейкометр. Подписывайтесь на наш YouTube-телеканал АТР и на наш Patreon. Спасибо, что были с нами.